Чотири тисячі кілометрів доріг державного значення і ще дві з половиною місцевого. В уряді планують цитую зшити Україну новими шляхами. Використають на це 113 мільйонів гривень. Роботи вже почали на 300 об'єктах. Ми будуємо нову країну замість того, щоб нескінченно латати те, що створено понад 30 років тому. Якщо країна будується, економіка зростає. Тож 150 тисяч нових робочих місць у дорожній галузі має створити ініційований президентом України національний проект Велике будівництво. У межах програми реконструюють, зокрема, місто Запоріжжі, траси Одеса Мелітополь-Новоазовськ, на ділянці Одеса Миколаїв-Херсон, траси Київ, сум Харків в межах Чернігівської та Сумської областей. Укравтодор почав роботи у 14 областях. У його розпорядженні 85 мільярдів зі 113. Решта піде на будівництво інших об'єктів. Всі гроші з трьох джерел. Перше безпосередньо гроші з дорожнього фонду. Було прийнято відповідну постанову Кабміну і 31 мільярд підуть на капітальний ремонт доріг. Друге джерело гроші міжнародних фінансових організацій, це близько 6,5 мільярдів гривень. І третє джерело гарантії. У Кравтодор планує залучити гроші Держбанків, це близько 19,5 мільярдів. На дорогах планують встановити автоматичний ваговий контроль для вантажівок. Обіцяють профінансувати і безпеку. За словами чиновників, на дорогах побільшає пунктів відеофіксації. На потенційно небезпечних ділянках з'являться пішохідні переходи. Вже почалася робота на там, одному з найважливіших об'єктів в цьому році. Це ділянка траси решетілівка Дніпропетровськ. Нам дуже важливо хорошою дорогою, максимально швидко з'єднати Львів і Маріуполь, таким чином, фактично зшивши територію України. Важливо, щоб автомобілем, автобусом можна було дістатися і до Маріуполя з Києва і до Львова максимально швидко. За прострочення термінів виконання роботи урядовці хочуть запровадити санкції. Додамо велике будівництво спільний проект президента та уряду. Його анонсували восени 2019-го. Втілюватимуть плани за гроші державного фонду регіонального розвитку, а також надходження з місцевих бюджетів.